І зараз Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес-92» окремої механізованої бригади імені кошового отамана Івана Сірка долучається до нашого ефіру. Доброго ранку. Слава Україні! Героям слава! Отже, Юрію, хочемо, власне, традиційно запитати вас про те, що зараз відбувається на тому напрямку, де ви захищаєте нас. Власне, ініціатива продовжує залишатися на боці Сил оборони. Йдуть бої цілодобові і надзвичайно складні. Але силам оборони, незважаючи ні на що, на дикий супротив противника, на постійне застосування резервів та, здається, інколи безчисленну кількість артилерійських засобів та боєприпасів до них, силам оборони вдається просуватися вперед і забирати метр за метром нашої землі. Також достатньо активно відпрацьовує наша артилерія на контрбатарейну боротьбу, що зменшує кількість обстрілів як безпосередньо по позиціям сил оборони, так і по фронтових населених пунктах. Оскільки противник одною з тактик, як може здатися, вибирає саме нанесення враження по тих населених пунктах, де перебуває виключно цивільне населення. З точки зору залякування, противник так собі, напевно, це бачить. Зокрема, і Константинівка, яка була обстріляна попередньо, ви сказали в ефірі, касетними боєприпасами, які є площинними і застосовуються безпосередньо по живих кварталах, жилих масивах. Відповідно, така кількість обстрілів, вона і так максимально мінімізована, тому що сили оборони відпрацьовують на випередження виявлення артилерійських засобів противників, в тому числі систем реактивного вогню, і наноситься по них враження. Є результати як з точки зору знищення, так і з точки зору того, що противник не міг ефективно працювати з своїх вогневих позицій. Також противник розуміє, яка перспектива взагалі розвитку і вже застосування по факту галузі БПЛА, як розвідувального типу дії, так і ударного силами оборони. Тому намагається підтягувати все нові і нові технічні засоби, які переглушують буквально всі частоти, не дозволяючи повною мірою застосовувати той потенціал, який є. Але і сили оборони не стоять на місці, відбувається постійна комунікація між виробниками, а також між пілотами, безпосередньо військовими, нами, які їх застосовують, з точки зору модернізації. Тому що один і той же технічний засіб сьогодні може вдало працювати в смузі, завтра противник орієнтовно розуміє, що потрібно зробити для того, щоб заглушити, а післязавтра уже ми знаємо, що потрібно зробити для того, щоб виконати завдання і обійти весь захист противника. Тому ця боротьба триває на всіх рівнях, але ініціатива, що саме основне, продовжує залишатися на боці Сил оборони. Тобто це постійний змагальницький процес. Юрію, я не можу назвати з тих причин, що не розголошує цю компанію, але один український розробник, коментуючи для німецького видання Welt порівняння, як українські і російські дрони розвиваються, як галузь розвивається, він сказав, що росіяни зараз перебувають в 20-му столітті, а українці зі своїми розробками у 21-му. Але це позиція розробників. Ви, як людина, яка бачить результат цих розробок, чи згодні з такою тезою? Противника не можна недооцінювати, в тому числі його виробничий потенціал, тому що в них залишається спроможності і виготовляти розвідувальні ударні типи БПЛА, і модернізувати їх. Але якщо казати про оперативні швидкість прийняття рішення безпосередньо в бойових умовах, тут Україна знаходиться точно попереду. Тому що, ще раз, той коптер, який сьогодні не літає в зв'язку з ворожим РЕБ, шукає це рішення всією країною. Це і Київ, і Львів, і Харків, і будь-які інші розробники, які дотичні до того, для того, щоб обминути противника, цей засіб міг запрацювати. Знаходиться рішення, тестується в бойових умовах, і коптер пішов на враження противника. Тому вони дійсно не встигають перелаштуватися. Пане Юрію, от ви, власне, згадали про виробництво, вороже виробництво дронів. Чи бачите ви зараз взагалі якісь зміни на передовій після того, як, власне, пропагандисти заявляли, що ці масштаби виробництва у них безпілотників, вони зараз безпрецедентні, виведені на новий рівень і дуже кількісні? Власне, якщо казати про ланцети або куби, це ті, які... Ланцет – це той засіб, який вражає в першу чергу наші артилерійські засоби, броньовану техніку. Він на це спрямований. Куби – це те, що працює по піхоті Сил оборони. Відповідно, противник їх як застосував, так і продовжує застосовувати. Єдине, що за період часу з моменту перших таких активних застосувань Сили оборони навчилися готувати правильним чином і позиції, і влаштовувати пости спостереження, і впливати як за рахунок засобів РЕБ, так і за рахунок вогневих засобів для того, щоб максимальну кількість цих безпілотних літальних апаратів ударного типу дії знищувати на підльоті до наших позицій.
Що стосується коптерів цивільного призначення, такі як продукція DJI, в народі звикли чути Mavic 3, а також FPV-дронів. Так, дійсно, за останні півроку противник майже повною мірою спробував перейняти той досвід, який є в сил оборони, і зараз активно застосовує їх на передній лінії. Але знову ж таки, на будь-яку дію є протидія. І сили оборони насичуються певними технічними засобами, які дозволяють приземляти ці коптери, а також закривати важливі для нас пріоритетні позиції для того, щоб противник не мав можливості залетіти і нанести враження. Тому це змагання, воно продовжується постійно і дуже-дуже-дуже добре, що за рахунок підтримок української нації, української держави, міжнародників, у нас галузь БПЛА розвивається і, що саме основне, модернізується в постійній комунікації між тими, хто її застосовує, тобто воїнами сил оборони. Ну, але останнім часом великого насичення з боку ворога в кількості дронів ви не спостерігаєте? Якщо порівняти з півроку тому, так кількість дронів їхніх на передній лінії збільшилась в рази. Але казати в динаміці за останній місяць, що от не було і стало дуже багато, так не можна. В них стали, в принципі, стали знаходитися на лінії зіткнення кількість засобів. І також варто розуміти, що кількість пілотів і талановитість пілотів сил оборони переважає. Тому що в нас коптери цивільного призначення застосовує майже кожен піхотинець, зможе це зробити або швидко перекваліфікуватися. В російсько-окупаційних військах це окремі виведені представники, яких дуже цінують, оцікують, оберігають і намагаються застосовувати виважено, щоб сили оборони їх не знищили. Але сили оборони такі їх знаходять, тому безпечно їхні пілоти також не літають. Добре, а давайте поговоримо про те, власне, чим ми сьогодні можемо похвалитися. І ось у Туреччині презентували український дрон Сірко, так, і надводний новий дрон. Ви можете нам розказати, ну, про якісь перспективні новинки, якщо це не військова таємниця, звісно? Давайте ми краще скажемо про інше, що за останні 8 місяців в Україні за рахунок фонду «Юнайтед-24» ентузіастів, волонтерів за рахунок держави вдалося зробити розгалужену мережу навчальних закладів саме тих, де навчаються пілоти, тому що це потребує часу підготовки і проходять перекваліфікації. А також всередині нашої держави ряд українських вже компаній виготовлюють дрони і крила безпосередньо як розвідувального типу дії, так і ударного, як денного застосування, так і нічного застосування. А зараз які стоять виклики? Стоять виклики про масштабування виробництва для того, щоб цих засобів в силах оборони було як можна більше, тому що це видатковий матеріал. Він втрачається в результаті дії ворожого РЕБ, ворожих засобів ППО, в результаті просто стрілкотні противника і так далі, і так далі. Відповідно, Україна набирає обороти з точки зору масштабування найкращих зразків, які перебувають зараз на фронті БПЛА та їхньої модернізації. Коли ми досягнемо певного рівня насичення фронту і сил оборони цими технічними засобами, розвідувальними ударного типу дії, я думаю, що хід війни в деяких напрямках точно можна буде змінити на краще. Юрію, ми бачимо, що часто закликають донатити саме на безпілотники, на різні види дронів, тому що, ну, зрозуміло, дуже активні бойові дії відбуваються і часто називають самі військові їх розхідним матеріалом. А ми можемо говорити про, ну, середню, якщо це, звісно, не в рамках військової таємниці, кількість безпілотників, які потрібні одному підрозділу? В залежності від того, що це за підрозділ і які завдання виконує. Давайте я скажу по-іншому. До прикладу, коптер цивільного призначення DJI Mavic 3, яка його живучість? Один тиждень на лінії зіткнення. Тобто його можна втратити на другий день, в перший день, коли ти вийшов, він може протягнути умовно 2 тижні. Може бути і так, але в цілому живучість коптера на передній лінії фронту не більше 1 тижня. Тепер для успішного виконання завдань одним розрахунком потрібно як мінімум 3 коптера DJI Mavic 3. Рахуємо і розуміємо, ну, яка кількість потрібна. Тому дійсно їх потрібно дуже і дуже і дуже багато, але свій ефект вони вже показали. Тому що за рахунок розвідувальних засобів, в тому числі цивільного призначення, вдається бачити ворога як на передньому крилі, так і всередині оперативного простору. А якщо ми бачимо ворога, значить кожен снаряд летить в ціль, знищує окупанта. І, відповідно, при цьому ми ще зберігаємо ту інфраструктуру, яка тимчасово перебуває в окупації. Не допускаємо вогню по цивільному населенню. От як працюють сили оборони. Відповідно, якщо ми бачимо, можемо ефективно вразити. І також додатково під це вже підв'язується коптери ударного типу дії, денного застосування
та нічного застосування. Якщо ми змогли виявити противника, проконтролювати його, то потім туди вже летить дрон як хірургічна зброя ударного типу дії, який наносить враження чи броньовій техніці, чи артилерійським засобам, чи піхоті противника. Наші колеги вчора показали українську розробку FPV-дрону і сказали, що найближчим часом такі почнуть потрапляти на фронт, а, ну, знову ж таки, не називаючи, можливо, кількісно та назвою цих розробок, а вже є українські FPV-дрони, які себе ефективно показали на лінії зіткнення? FPV-дронів є велика кількість різних виробництв, в тому числі іноземних держав, і які збираються всередині України, і вони так чи інакше вже ефективно застосовуються на лінії фронту. Тут би по статистиці також хотів сказати. Дивіться, для роботи одного розрахунку, не будемо казати, стільки це людей, але на день потрібно мінімум 10-12 коптерів камікадзе, з яких гарантовано 60% попаде до цілі. Ну, така статистика. Але один коптер вартує орієнтовно 500-650 доларів. Цілі, які вдається знищувати, ворожі танчики від 2,5 мільйонів. Протиповітряні засоби, такі як ТОР, від 16 мільйонів. Тому ціна тих засобів, які надходять війська, і той урон, який ми наносимо противнику, вони просто неспівмірні. Противник несе набагато більші втрати як з точки зору вогневої міці, так і з точки зору фінансів, ніж це робить українська сторона. Але що надзвичайно приємно, що дійсно в Україні є компанії, які вже почали виготовлювати і поставляти FPV-дрони до Сил оборони. Зрозуміло, Юрію. Дякуємо за коментарі. Дякуємо вам та вашим побратимам за службу. Юрій Федоренко, командир роти ударних безпілотних авіаційних комплексів «Ахілес» 92-ї окремої механізованої бригади імені Кошового атамана Івана Сірка, був щойно разом з нами наживо.